пропонуємо розділити голосування на два етапи. У нас на голосування, на зміну назви виноситься 62 вулиці по всій громаді. Є вулиці, які, де комісія запропонувала свою назву, але жителі були не згодні з нею і подали до комісії листи за підписом всіх жителів тої чи іншої вулиці. Я зараз озвучу ці вулиці і ці назви. Ми, члени комісії, вирішили, що ми не маємо права не дослухатися до голосу людей, які живуть на тій чи іншій вулиці, і ми маємо підтримати їхню пропозицію. Отже, для початку пропоную розбити голосування на два етапи. Перше – це ті вулиці, де взагалі немає ніяких проблем, і ми можемо голосувати їх пакетом. І ті вулиці, де є дві пропозиції, і треба голосувати за ту і іншу. Селище міського типу Ставище, вулиця Жовтнева. Жовтнева вулиця така. Жовтнева вулиця така, Жовтнева. Була пропозиція на Анджеєвського, але вулиця написала лист за підписом всіх жителів і попросила назвати її Благодатною. Потім в Ставищі вулиця Пушкіна. Вулиця Пушкіна. І днем, і ночі. Ми пропонували до Києву Минної. Вся вулиця підписала звернення по Серпанкова. Вулиця Партизанська Ставище мала бути Пшеничною, а жителі запропонували Вишківська. Далі ще в нас є кілька таких вулиць. Село Розкішна. Вулиця Кагалимська пропонується до Києву-Минної. І Торчиця, вулиця Першотравнева, на Степанчука Олексія. Є згода, да? Правильно я зрозуміла? Так, є згода. Так, є згода. Іншої назви немає. От і всі ці вулиці, по яким поступило згідно процедури лист від всіх жителів, які проживають на даній вулиці. Я думаю, що хто ми з вами такі, щоб не дослухатись до того, що хочуть люди, які живуть на цій вулиці. Тому прошу вас проголосувати за 58 вулиць і перейменувань, які сьогодні прозвучали в цьому залі. Тоді прошу вас проголосувати за те, що ми, громадські слухання по даному питанню, пропонуємо селищному голові дане перейменування. Хто за це, прошу голосувати. Хто за? Потримайте, будь ласка, руки, щоб можна було порахувати. Хто проти? Вище піднімайте. Три. Є. Хто утримався? Ну і хто не голосував, це ті, хто в нас не витримав і покинув наш зал. Тепер переходимо до тих вулиць, по яких є дві пропозиції, дві по двом назвам. Зараз ми з вами говоримо про вулицю Ватутіна. Вулиця Ватутіна. Є дві пропозиції. Одна з них – це Урожайна, а друга з них – це Трьох сердюцьких полків. Зрозуміло все, так? Спочатку ми голосуємо за одну назву. Що за полки? От дивіться, зараз у нас є ініціатор цієї назви Сергій Плахотнюк. Я думаю, якщо цікаво, він внесе пояснення. Хоча всім, кому було цікаво, прочитали дуже цікаві його дописи на його сторінці в Ставищенських станях. Я думаю, для основної маси це зрозуміло. Будь ласка. Вітаю. Троє сердюцьких полків в 1664 році положили тут свої голови, обороняючи Ставище від з'єднаних військ київського воєводи Стефана Чернецького, гетьмана Павла Тетері і кримських татар під проводом Мехмед Гирея. Я думаю, це гідний шанс вшанувати козаків, які полягли, обороняючи Ставище, в кількості трьох сердюцьких полків. Сердюцькі полки – це була ніби професійна армія гетьмана. Набирали їх переважно з місцевих,
Але вибирати жителям, які будуть жити на Ватутіна. Дякую, Сергію, за таку історичну довідку. Всі зрозуміли, так? Облога тривала 3 місяці і 3 дні, 13 тижнів і 3 дні. Козаки відмовились, сердюцькі полки відмовились здавати, відкривати ворота Чернецькому і прийняли на себе такий виклик. Дякуємо. Переходимо до голосування по назві, пропозиції по назві вулиці Ватутіна. Прошу бути уважними. Голосуємо зараз за те, щоб вулиця Ватутіна носила назву Урожайна. Прошу голосувати. Ставище. Ставище. Селище міського типу Ставище. Високо піднімайте руки, прошу. Порахували? Порахували, дякую. Хто проти, прошу голосувати. Є, так? Хто утримався? Дякую. І тепер голосуємо за іншу пропозицію. Пропозиція для про те, щоб вулиця Ватутіна стала вулицею трьох сердюцьких полків. Хто за, прошу голосувати. Готово? Готово. Дякую. Хто проти? Заноситься, все рахується і все заноситься. А ви проти Ставища? Я озвучую селище міського типу. Григорій Іванович, будьте уважними, а то мені навіть невдобно. Я наголошую постійно селище міського типу, а ви все время проти. Тож нема. Дивіться, я ж кажу, селище міського типу, Григорій Іванович. Так. Хто утримався? А то ми з Григорієм Івановичем можемо поліміку довго проводити. Так, дякую. Отже, ми рекомендуємо назвати нашим зібранням Урожайна. Вулиця генерала Кравченка. Є дві назви, я їх озвучую. Це об'їзна і інша назва Антона Анджеївського. Чи потрібно комусь довідка історична, хто такий Антон Анджеївський? Ставити генерала Кравченка. Не потрібно? Не потрібно. Ну, те, що незаконно, ми не можемо робити, Іване Івановичу. Розумієте? Ми ж не можемо сьогодні з вами виносити рішення, які супереч закону. Який це буде приклад, перестане, що поки ми топчемося по пам'яті наших героїв, наших, такі українці. Українці. Так. Дивіться. Вони визволяли і били німців. Всі питання обговорення ми закрили. Ми зараз проводимо тільки голосування. Отже, прошу голосувати за те, щоб вулиця генерала Кравченка, це велика, гарна вулиця, ви її знаєте всі, хто в Ставищі проживає. Вулиця генерала Кравченка. Носила назву Антона Анджеєвського. Прошу голосувати, хто за? Все, дякую. Хто за те, щоб вулиця генерала Кравченка носила назву об'їзна? Прошу голосувати. А зараз, хлопці, не воюють? Зараз за що вони проливають кров? Так, спокійно. Іван Іванович. Іван Іванович, будь ласка, не вносьте дисонанс в наші слухання. Коли війна була? Спокійно. Да. Ви ще порахували? Ще раз, поки вони рахують, ми з вами якось так спробуємо зрозуміти, що відбувається. Ми з вами проголосували. Наш голос з вами, як громадських слухань, дорадчий. Тобто це не є результатом роботи. Дивіться, це не значить, що ми вийшли сьогодні з вами і завтра ця вулиця називається так, як ми тут проголосували. Остаточно
Перейменування відбудеться на сесії, правильно я розумію? На сесії Ставищенської селищної ради, де за пропозиціями і нашими з вами теж буде прийнято рішення депутатами. Але для тих вулиць, які, як ми зрозуміли, щось недопоняли, недочули, з чимось не згодні, якісь мають свою думку, є шанс зробити це, написавши заяву до 10 січня на ім'я голови Ставищенської територіальної громади, Ставищенського селищного голови Леоніда Петровича Джужика, де викласти свою точку зору на ту чи іншу назву і обов'язково зібрати підписи жителів для того, щоб цей лист був вагомим. Тому ми рекомендуємо всім, хто сьогодні зрозумів, що якось не так проголосували, бо назва не така, як їм подобається, ну, зайнятися такою громадською роботою і спробувати внести свій вклад в життя своєї вулиці, свого селища і своєї громади. Я думаю, до такого рішення, до такого голосу колективного обов'язково дослухається і сесія, і обов'язково дослухається і селищний голова. Так, просить юрист, щоб я обов'язково, поки є час, прочитала, як все-таки будуть називатися перейменовані вулиці. Отже, починаємо з селища міського типу Ставище. Вулиця Ватутіна буде тепер називатися, не знаю як, бо ще ж не підсчитали. Урожайна збільшись, да? Ну, час оголосять, урожайна. Селище Ставище, вулиця Гаврилова буде називатися Соборною. Селище Ставище, Гаврилова, провулок Соборний. Вулиця Генерала Кравченка, я так розумію, Анджеєвського, да? Більшість Анджеєвського. Селище Ставище, вулиця Жовтнева, Благодатна. Ставище Куницького Щаслива, провулок Куницького Радісний, Матросова Світанкова, провулок Матросова Тихий, вулиця Першотравнева Свободи, провулок Першотравневий Гетьманський, провулок Першотравневий Чумацький, Пушкіна Серпанкова, Старікова Чепурна, Партизанська Вишківська, Голощапова, це вже Красилівка, село Красилівка, Голощапова Шкільна. Хвилиночку. Торчицький Степок, вулиця Гагаріна, герою полку Азов, Сніжки, 40-річчя перемоги Лісова, Сніжки, Ставищенська. Ну, ви пам'ятаєте, Раїса Георгіївна говорила, що є кілька вулиць, які не підпадають під закон, але є було велике бажання громади цих сіл про те, щоб назвати ці вулиці іменами героїв російсько-української війни. От так відбулося в Сніжках. Ми вносимо пропозицію до селищного голови про перейменування вулиці Ставищенської на Душенківського Ігоря. Село Вишківська, вулиця Партизанська, приймака Михайла, та сама історія. Село Винарівка, вулиця Ватутіна, Нарізніченка Сергія. Село Розумниця, вулиця Перемоги, Польова. Розумниця, Жовтнева, Сонячну. Бесідка, вулиця 1 травня, в Калинову. Бесідка, вулиця Перемоги, Мельниченка Руслана, Журавлиха Гагаріна, Садову, Журавлиха 40-річчя Перемоги в Центральну, Ясенівка Гагаріна в Єдності, Ясенівка Першотравнева Свободи, полковниче Карташова в Лісову, полковниче Партизанська Польова, полковниче Поповича Центральна, полковниче Христюка в Миру, Брилівка Першотравнева Лабенка Валентина, Антонівка Матросова в Вишневу, Антонівка Зої Космодем'янської Слобідська, Антонівка Першотравнева в Мирну, Розкішна Гагаріна Славетну, Розкішна Гагаріна Славет, провулок Гагаріна, провулок Славетний, Розкішна вулиця в Жовтнева, про яку ми сьогодні слухали, Затишна, але ми ж обговорювали з вами систему, якщо вам не подобається, ви маєте право висказати свою думку. Села Розкішна, вулиця Першотравнева, Калинова, село Розкішна, вулиця Кагалимська, до Кії Гуменної, Кривець 8 березня в Калинову, Кривець Пролетарська в Нагірну, Кривець Першотравнева в Замкову, Кривець 1 травня в Набережну, село Торчиця, вулиця Першотравнева Степанчука Олексія, село Василиха Партизанська в Калинову,
Василиха, вулиця Наумова в Миру, Гейсиха, вулиця Гагаріна в Біденка Миколи, Гейсиха, вулиця Сорокаріччя Перемоги в Захисників України, Гейсиха 1 травня в Вишневу, Гейсиха Молодіжна в Капітули Ярослава, Гостра Могила, вулиця Жовтнева в Дачну, Гостра Могила Мічуріна в Калинову, Любча 1 травня в Травневу, Іванівка, вулиця Рибіна Червоної Калини, Іванівка Матросова в Миру, Іванівка Таракановського в Героїв України, Богатирка Короленка в Мальованку, Юрківка Шкільна в Стадника Олександра і село Розкішне, вулиця Яблунева, Галинка Дмитра. Я думаю, все зрозуміло? Так. У них було звернення Пушкіна. Було звернення до комісії, підписали всі 28 жителів, там зареєстровано 28 жителів. Вони всі підписали, не пам'ятаю вже яка назва, пам'ятаю, що розглядали на комісії. Значить, з приводу перейменування вулиць, які були пакетом, 81 за, 3 проти, утрималось 0, не голосувало 45. Починаємо з вулиць, яких було дві пропозиції. Вулиця Ватутіна. За урожайну проголосувало 70 чоловік, проти 4, утрималось 2, не голосувало 53. Рішення прийнято. За вулицею Провулок Соборний голосували однаково, 82 за, 3 проти, 42 не голосувало. За генерала Кравченка з приводу Антонія Джийовського 52 за, 3 проти, 72, получається, не голосувало, але за об'їзну проголосувало всього 15, тому приймається пропозиція Анджейовського Антонія. Чи все зрозуміло? Зрозуміло, так? Ми з вами закінчуємо наші слухання і рекомендуємо від наших всіх слухань, рекомендуємо ініціатору слухань підготувати та подати на розгляд пленарного засідання Ставищенської селищної ради проєкт рішення про перейменування об'єктів права власності вулиць та провулків на території селища та сіл Ставищенської селищної територіальної громади. Дуже дякую всім за участь і терпіння. Спасибі.